Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І ви знаєте, сьогодні я зрозуміла, що якщо я який не який, але титул блогер року, то він мені не світить, оскільки така перерва на каналі обумовлена тим, що я забула свою камеру вдома у Львові. Але зараз я у Львові камеру забрала, тому наступне відео ось уже записується. І сьогоднішнє відео, воно буде про ці витоки, цю основу мого каналу, яка мала бути. Це відео рецензії на книги. І ви знаєте, завжди, коли я приїжджаю до Львова, я йду у міську бібліотеку, де є неймовірний вибір нових книг. І ці книги можна, наприклад, придбати в магазинах за 200-300 гривень, але в бібліотеці вам це буде економічно вигідно. Ви візьмете просто книгу прочитати, і я завжди собі занотовую якісь важливі речі. А так склалося і цього разу. Я, звісно ж таки, пішла в бібліотеку, я взяла собі книгу, і я навіть не очікувала, що вона стане моєю першою відеорецензією. І ось вона, ця книга. Та-дам! Дивлюсь, що вона добре. Так. 21 урок для 21 століття. Книга Ювала Ноя Харарі. Так, це той, що написав Homo sapiens, людина розумна. Книга, яку, мабуть, знають усі, навіть не прочитавши її, а просто багато хто про неї чув. Ювал Ноя Харарі, він насправді є євреєм, хоча я думала, що він американець, і він викладає у Єрусалимському університеті. І знаєте, насправді, коли я взяла цю книгу до рук і прочитала анотацію до неї, тут було дуже багато запитань. І саме ці запитання, вони були для мене так би поштовхом до того, щоб почати читати цю книгу. Ну, зокрема, такі питання. Що означає підйом Дональда Трампа? Чому ліберальна демократія зазнає кризи? Чи повернеться Бог? Ну і, звісно, це все мене спровокувало до того, щоб я почала читати цю книгу. І що я можу сказати? Отже, ця книга складається з 4 частин і 21 розділу. На прочитання цієї книги у мене десь пішов тиждень, досить довго я її читала. Читала я її у маршрутках, вдома, всюди, де тільки можна було, ну, як завжди. І ви знаєте, в маршрутках я дико реготала на якихось частинах, деколи я просто така перелякана, просто читала цю книгу і думала, о боженька, яке майбутнє нас чекає. Ось так це було. Ця книга не дасть вам якихось певних відповідей про наше майбутнє, тому що Харарі не є якимось пророком, але насправді ви зрозумієте трохи сенс нашого життя. І найбільше мені сподобався 4-й розділ, і я вважаю це якби основою цієї книги, хоча він закінчений, він якраз стоїть на закінченні. Отже, в книзі також розповідається про фейк-ньюси, про постправду, і мені здається, що кожна нація, кожна країна зараз страждає від цього, а особливо перед виборами. Україні це дуже легко зрозуміти, оскільки фейк-ньюси, вони для нас стали вже нормою, оскільки у війні з Росією фейк-ньюси атакують українців кожного дня. Говоримо далі, говоримо про те, що насправді мене найбільше вразило в цій книзі. Отже, мабуть, кожен з вас задумувався над сенсом життя. Сенс життя, що я маю зробити в цьому житті, чому я живу, яка моя роль. Думаю, кожен задумувався. І зараз я насправді про це ще більше задумуюсь, тому що я ось маю таку екзистенціальну кризу, і я думаю про це досить часто. І ви знаєте, я думаю, для вас буде дуже цікаво цю книгу прочитати, оскільки Харарі тут розповідає також на прикладах про певного принца, який насправді не є на своєму місці, і він не задоволений тим, що він робить, і він не є щасливий. А ось жіночка, наприклад, яка працює в пральні, вона задоволена тим, що вона робить, вона виконує добре свою роботу, і відповідно вона щаслива, вона виконує свій сенс. Але також він надає приклади з Діснея, і ось тут буде відео з Короля Лева, бо якщо ви дивились Діснея, якщо ні, передивіться, там також було про сенс життя. A king's time as ruler rises and falls like the sun. One day, Simba, the sun will set on my time here and will rise
palace with you as the new king. And this'll all be mine? Everything. Everything the light touches. What about that shadowy place? Ці сенси життя, це все, воно оплітається в певну таку оповідь. І ви знаєте, оповідь має не тільки кожна релігія, починаючи від християнства, закінчуючи конфуціонізмом, і навіть в політичних якихось речах. Наприклад, тут Харарі цитує маніфест комуністичної партії, і деколи, коли ви супротивитеся ось цій основній оповіді, наприклад, в Китаї ви будете супротивлятися комунізму, ви можете від цього постраждати. І дуже часто цими оповідями дітей, насправді, які дуже вразливі на інформацію, тому що вони не можуть її перевірити, вони її постійно сприймають, так? Сприймають від батьків, яких вважають авторитетом, від учителів, від суспільства. І насправді вони не можуть перевірити інформацію, і вони вірять в неї. Ну, ось згадайте своє, наприклад, дитинство, як вам якусь інформацію вбивали в голову. Я дуже добре пам'ятаю деякі речі, пов'язані зі школою, ось таке. Харарі стверджує, що вам не потрібно мати свої оповіді, не потрібно в це все вірити. Ось, наприклад, тому він дуже добре описує секуляризм. Це, мабуть, найкраще, що я читала про секуляризм за останній час. І насправді він говорить, що вам потрібно мати певну роль і розширити свої горизонти, щоб не вірити в цю оповідь. Часом оповіддю навіть буває кохання, оскільки ви в певній людині деколи бачите свій сенс життя, і часто можна сказати, що коли людина насправді закохана, їй не потрібен цей сенс життя, що насправді деколи буває навіть трішки, як би то сказати, лячно, коли твій сенс життя заключається тільки на іншій людині. Задала дуже багато питань собі, читаючи цю книгу, і це було також питання, чи вільна моя воля. Ну, насправді, чи мої бажання керують мною, чи я керую моїми бажаннями. Часто люди піддаються своїм бажанням, бо насправді в нашому мозку також сидить велика пропагандистська машина, яка нами керує. Є різні способи, щоб більше слухати себе. І насправді я вважаю, що чому цей розділ був найважливіший? Тому що, незважаючи на оці всі історії, на політику, на ядерні війни, на тероризм і так далі, насправді все криється тільки у нас самих. Ми будемо піддаватися цьому всьому, якщо ми не зрозуміємо себе і ми не зможемо собою керувати. Тому я вважаю, що нам потрібно зрозуміти себе, щоб потім могти просто керувати собою і не піддаватися на різні впливи, які будуть від технологічного суспільства вже за 20-30 років, а може і швидше. І я вважаю, що ми, люди, насправді керуємося тим, що є у наших соціальних мережах. Ми творимо певний міф у нас в Інстаграмі, в Фейсбуці. Насправді це не є способом самовираження. Дуже часто це є способом побудови певного міфу і наслідуванням цього. Тобто ми не дослуховуємося до самих себе, ми не дослуховуємося до того, ким ми є, а ми хочемо бути тим, що ми показуємо у соціальних мережах. Я сподіваюся, що цим відео я надихнула вас до прочитання цієї книги, яка насправді є неймовірна. Це, мабуть, все на сьогодні. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що мої відео будуть виходити далі частіше. І на сьогодні все. Дякую і па-па!